на наші декларації. Я думаю, в історії Савченко це урок номер один. Урок номер два. Всі люди, які повертаються з російського полону, вони потребують спеціальної перевірки спеціальними службами. І чим краще ці перевірки будуть, тим менше буде такого. І урок номер три. Ми всі мусимо з одного боку будувати незалежну вільну країну з правом на мирні зібрання, на дискусії, на позицію кожної людини, на громадянські права. А з іншого боку, пам'ятати про великі угруповання російських військ, причому не тільки в Криму чи на окупованій частині Донбасу, але й на нашому північному або південному кордонах. Ми маємо розуміти, що наше завдання – очистити нашу державу від топ-корупціонерів, від тих, хто намагається займатися політичними репресіями, але при цьому зберегти. Вбачаєте, що справа Надії Савченко – це більш політична репресія, ніж право? Право як таке. Стосовно, знову ж таки, оприлюднених наче доказів від генерального прокурора, людини з політичним досвідом. Стосовно ходу суду Шевченківського, от, якщо спостерігали, звісно, за ним, і представлених прокурорами. Я думаю, це може бути політична операція, але навряд чи це може назвати репресією. Я не думаю, що Савченко є якоюсь загрозою чи там для генерального прокурора, чи для нинішнього президента. Скоріше за все, скориставшись тими розмовами, які вона готова була вести, а наскільки я зрозумів з пояснень генерального прокурора, з шести людей, з якими вони розмовляла, чотири співпрацювали з Генеральною прокуратурою та зі Службою безпеки України. То, скориставшися її готовністю таке говорити, я думаю, що і Генеральний прокурор, і президент намагаються показати, дивіться, як ми боремося за вашу безпеку, і краще наш крадійкуватий порядок, ніж отакий безлад, який пропонує Савченко. До рішення суду, Савченко, ну, от, дякувати за будь-яка людина планує терористичні акти в центрі так. Києва, ясно, що завдання будь-якого посадовця – зупиняти цю людину. Тут запитань немає. Інша справа, що Петро Порошенко сам активно торгує з Російською Федерацією, наскільки я повідомлений, продовжує там купувати бізнес і фактично давати ворогу силу для нових нападів на наші землі. Плюс він має другу дуже погану рису. Всі, хто виступає проти тих самих його партнерських торгових стосунків з росіянами або проти топ-корупції, він записує в агенти Кремля. Це дуже зручно під час війни казати, що всі, хто критикує голову держави, це представники ворога. Я думаю, що тут є дві правди. Такі операції, які планувала Савченко, треба зупиняти, поза сумнівом. Але з іншого боку, так само треба зупиняти і топ-корупцію, і партнерство найвищих посадовців держави з Росією, з тими самими російськими олігархами, бо це справді становить іншу небезпеку нашій державності. Так, ну, у нас є дзвінки від наших людей, нагадаю, 0820-5020, наша пряма лінія, телефонуйте, ставте свої питання, висловлюйтесь по будь-якій темі, зараз обговорюємо, нагадаю, тему Надії Савченко. Добрий вечір, це прямий ефір. Алло, здравствуйте. Вітаємо. Добрий вечір. Второй вопрос. Не делается ли этот цирк, неправильно я говорю, не воруется ли в это время что-то намного большее, на что мы не стали обращать внимание? Пані Ольга, в мене четверо дітей. Я так само ставлю собі запитання, кому вигідні ці операції. Ну, відповідь номер один ми вже з вами говорили. Очевидно, путінська Росія дуже зацікавлена, щоб всередині України лилася кров, щоб в нас було менше безпеки, менше впевненості в собі, менше готовності боротися за свою незалежність. І погодьтеся, будь-кого, неважливо, чи народного депутата, чи міністра, чи будь-кого, хто привезе з ДНР, ЛНР мікроавтобус зі зброєю, треба ставити перед законом. З іншого боку, ви правильно сказали, не можна дозволяти нинішньому керівництву держави прикриватися війною у бажанні далі красти. Ми маємо боронити свою незалежність і ми маємо зупиняти топ-корупцію. Насправді це
одна з головних наших проблем. Топ-корупція, вона нищить оборону не менше, ніж наше з вами звичайне життя в сфері охорони здоров'я чи освіти наших дітей. Дивіться, у нас є питання від наших глядачів, які їх надиктовують нашим редакторам. Нагадаю, номер нашого принтера 0800-2010, 0800-2070. Телефонуйте. Чи вірите ви словам Савченко, що вона підігрувала терористам, чи просто так намагалась виправдатись? Питає Аріна з Києва. Скажу чесно, те, що говорить Надія, в мене давно вже викликає більше запитань, ніж відповіді. Я, як і всі, радів, коли її визволили з полону. Я, до речі, вважаю, що це дуже хороша наша риса національна, що ми не вважаємо полонених автоматично зрадниками і ворогами. Це те, що нас відрізняє від росіян. Але коли вона вийшла, вона одразу почала говорити те, що було вигідно тому самому Путіну. Там теж наші люди, давайте з ними говорити. Маєлося на увазі окупаційні адміністрації Захарченка і Плотницького. Вони вбили 10 тисяч. А вона мала на увазі Захарченка і Плотницького? Так, поза сумнівом, вона до них навіть їздила. Тому я думаю, що про довіру говорити вже не можна. Під час затримання Надії Савченко, я хочу нагадати, було порушено законодавство. Про це заявив уповноважений Верховної Ради з прав людини, уповноважена Людмила Денисова, новий омбудсмен. І пообіцяла в подальшому здійснювати контроль за дотриманням конституційних прав Надії Савченко. Впродовж нашої теми давайте послухаємо Денисову. Так, говорить про те, що немає прямої мови. Зокрема, є інформація від самої Надії Савченко. Говорить про те, що зараз в СІЗО затемнені вікна. Але при цьому Денісова сказала, що окрім затримання Савченко щодо порушень, все в неї в камері нормально. От ми вже впродовж цієї теми говоримо про подальші кроки щодо справи Надії Савченко. 2 місяці арешту. До травня, до 20 травня. Як вам 2 місяці і рішення суду? Ну, зокрема, ми знаємо, що ніякої застави не можна було внести на поруки, взяти це раз. А от за ці 2 місяці, як думаєте, справа не розвалиться? Для чого заарештовують людину, яка підозрюється у вчиненні злочину? В 2 випадках. Якщо є підозра, що людина намагається втекти, і якщо є розуміння, що людина може впливати на слідство. Ясно, що народний депутат ще й з тими людьми, які стоять за Савченко, може впливати на слідство. Я думаю, що в даному випадку рішення суду було відповідним законом. Ну, а що далі, як думаєте? От 2 місяці. Справа у тому, я не просто так питаю. Ми знаємо справи, ми знаємо депутатів, яких так само за 3 поданнями голосували і забирали просто в залі, але до суду конкретно справа так і не дійшла. Ну, давайте згадаємо, наприклад, Розенблата, давайте згадаємо Мосійчука. Давайте от всіх згадаємо, на кого були такі подання. Якщо ми говоримо про нинішнього генерального прокурора, я не вірю, що в нього щось вийде. Я виступав проти його призначення і виступаю за його звільнення якомога швидше. Мені здається, він вже всім показав, що він не генеральний прокурор. Він не зупиняє топ-корупцію, він займається політичними репресіями. У нас зараз в Маріуполі перебуває один з активістів руху визволення, Леонід Литвиненко, за абсолютно сфабрикованою справою. Його схопили в Києві на протестах. Пам'ятаєте, коли ми вийшли для того, щоб парламент ухвалив закон про антикорупційний суд? Леонід вже багато місяців в слідчому ізоляторі в Маріуполі, куди його вивезли. І це одна зі справ, за якою стоїть Луценко. Скажу більше, коли він прийшов на посаду генерального прокурора, я тоді ще в парламенті домагався, щоб Верховна Рада дала голоси на притягнення до кримінальної відповідальності Вадима Новинського, інший представник інтересів Російської Федерації. Прийшло вже більше 1,5 року, ми дали тоді голоси, це рішення було проведено. Але Луценко нічого не зробив, Новинський спокійно ходить до парламенту. Луценка. Спокійно ходить, окрім Новинського, і, знову ж таки, депутати, які не мали б, можливо, ходити, якщо б було б відповідне рішення. І Довгий, і Добкін, всі, за ким він приходив в парламент з проханням дати дозвіл на розслідування їхньої діяльності, спокійно залишаються народні І про що депутати. Це може свідчити? Що і ця справа Савченко розвалиться? Чи тут Савченко у нас буде індивідуумом, і суд за 2 місяці вже буде розглядати справу по суті? Це не про Савченка, це про Луценка. Нам потрібен незалежний генеральний
Генеральний прокурор. Інакше закон не буде захищатися. 0800 20 50 20. Добрий вечір. Ще одне запитання по темі Савченко для Єгора Соболєва, будь ласка. Ми вітаємо вас у прямому ефірі, Ньюзвану. Вас тривожить, на кінець, верніше, почала тривожити Антоніна з Волині. Вітаємо вас. Дуже важко до вас, Максим, дозвонитися. Я напротязі, мабуть, півтора року хочу подзвонити, до вас рано ввечері не можу. Ну, слава Богу, дозвонила. Дякуємо за це. Маю таке важливе питання от, до свого сусіда по областях, до Соболєва. Будь ласка. Пана Соболєва. Ви тільки що сказали такі неприємні для мене слова, що не можна вірити політикам. А ми ж кому маємо вірити? Ви кожен раз кажете, нам наголошуєте. Ви добре дивіться, як ви вибираєте на виборах. Ми вам віримо. А як ми можемо вам не вірити? Ми не тільки довіряємо своє життя, а й своє життя своїх дітей і внуків на майбутнє. Ми чекаємо від вас чогось великого. Ми надіємося, жевріє в нас надія. А може от той нам поможе? А може той нам поможе? А може той? А ви кажете, нам не вірити? То чому за вами, як можуть за вами піти люди, от як за вами йшли 18 березня в Києві? Я дивлюся, наприклад, кожен раз. Мене душа болить, навіть не за себе. Я вже пенсіонерка, я своїх дітей. Ви знаєте, дуже болюче питання, воно таке болюче і з минулих часів, і з теперішніх. Я пропрацювала в Сокалі на хімзаводі 22 роки по першому списку з вредними, шкідливими умовами. Нас вивели як легка промисловість. Я маю пенсії 1800. На сьогоднішні тарифи я заплачу за газ, за світло і за ліки, і я лишилася перед Святою Пасхою з 100 гривнями. Почули вас. Дякуємо вам за... Ну, це біль. Це біль людей, які реально Пані знають, Антоніна, кому ж вірити. По-перше, я з вами повністю погоджуюся. Ми маємо виправдовувати цю довіру, яку нам дають люди, коли за нас голосують. Я за більше ніж 3 роки перебування в Верховній Раді не збагатився ні на жодну серйозну нерухомість чи майно. Я голосував за всі рішення, які наближали кінець топ-корупції і старався створити потужне антикорупційне законодавство, включно з тими самими електронними деклараціями. Мені не соромно за ту довіру, яку мені дали люди. Але я говорю про інше. Щоб нікому не було соромно, треба, щоб виборці контролювали своїх депутатів. Що таке народний депутат? Це ваш представник у Верховній Раді, який від вашого імені голосує за або проти ухвалення важливих рішень, законів України. І якщо ви не будете його контролювати, якщо ви не будете дивитися, як він голосує, чи не з'являється в нього нове майно в результаті цих голосувань, для чого ж ми запровадили електронні декларації, є великі ризики, що він скурвиться. Принаймні, в нашій країні це прокляття, яке ми не зняли. Я про це говорю, коли треба не вірити, а контролювати, якщо хочете керувати своїм депутатом, тоді справи швидше підуть в кращий бік, і в сфері довкілля, і на розмірі пенсії це так само обов'язково відіб'ється. У нас тут якраз таки багато